На Хмельниччині у лютому ненадовго запанує справжня зимова погода. Сніг і значні морози варто очікувати лише на початку місяця. Проте у перші дні лютого дощитиме, а денна температура складатиме 5-7 градусів тепла. Незначне похолодання варто очікувати 3 і 4 лютого. Вдень обіцяють 2-5 градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів можуть опуститися до позначки -1. Справжні морози триватимуть з 5 по 9 лютого. Синоптики обіцяють, що найхолодніше буде саме 6 лютого – -6 градусів вдень та до -14 градусів вночі. Того ж дня падатиме сильний сніг. Втім, сніжитиме недовго. Наступні дні слід очікувати ясну, але прохолодну погоду. Попередньо плюсова температура зберігатиметься з 10 лютого і до кінця місяця. В окремі дні може потеплішати і до +13 градусів. Похмура та ясна погода впродовж лютого чергуватиметься з дощами. Незначні морози обіцяють наприкінці місяця. Проте далі знов потепліє.